Слава роду, слава рідним богам, слава Україні! Хтось живе страхом, а хтось живе любов'ю. Хтось живе страхом, а хтось живе любов'ю. І я чую, мені розповідають нині, що там от він воює з перших днів, чи практично от з самого початку повномасштабного вторгнення сам взяв і пішов. Я за нього кожного дня молюся. Кожного дня молюся, хоча по стану здоров'я він міг не йти. Але він встав і пішов. І в нього мала дитина ще при тому в хаті. Зараз та вже дитина, то вже 4 роки пройшло, то вже як змінилася дитина, так? Вже не така мала. І вони вирішили другу дитинку. Не чекати. Не чекати, не то відкладати, як то говориться в довгий ящик, хто його знає, як воно буде, та зрештою. Не відкладати і, власне, другу дитинку. І так цей. І скільки історій, то другий там, що за нього теж молюся, то теж каже, завдяки війні, каже, я знайшов свою любов, своє кохання. Прийшов, каже, знимку робити на посвідчення учасника бойових дій. Він продовжує воювати, продовжує служити. І познайомився з тою фотографинею, і все, і зробив їй пропозицію. Отак от. Тож, власне, хтось живе страхом, а хтось навіть війну живе любов'ю. А когось війна заставляє розкритися і прийняти любов. І пізнати любов. Тож, власне, треба задуматися і ото навіть відкидати всі страхи. В тому числі страх мати дітей, страх мати багато дітей. Відкидати ті ой, то важко, ой, то одна дитина, то скільки за тою дитиною, а то 2 дитини. Ми нещодавно до крамнички заходжу і там так любимо поговорити собі з продавчинею. І тут зайшла мова, і вона каже, у вас 5 дітей, так? І розпитується, як звати, якого віку там і так далі. І я починаю згадувати, як то було, як вони народжувалися. І так слово за слово, я кажу, ви розумієте, насправді, чим більше дітей, тим легше насправді жити. Я вже не кажу, що радісніше, так, бо тому що кожна дитина – це вибух радости, вибух просто щастя, бо то дитина приносить з собою ту енергію світлу, ту ярну, сонячну енергію, щастя, радостатньо. І ми то в серце приймаємо і то відчуваємо, бух, то звісно, що чим більше дітей, тим більше тої радості, тим більше ми переживаємо того щастя, тої радості. Я вже за то навіть мовчу. Однак, насправді, навіть чисто в побутовому плані, то чим більше дітей, тим легше. Зараз вам поясню. І я то, власне, пригадав, і так той продавчині пояснюю. Кажу, дивіться, звісно, як то говориться, запорука цьому, це знову ж таки гармонія, лад в сім'ї. В першу чергу любов. Якщо є любов, то є повага і є єдність. Єдність то в сім'ї, то всього єдине, всього один за одного думає і дбає. Повага. Ти поспи, я зроблю. А тепер я посплю, а ти зроби. І один за одного думає. Тобто це, навіть, якщо вже так говорити за сім'ю, то це коли нині спори такі точаться дуже. І феміністки там борються за свої права і доказують, що вони рівноправні. Це і дурня повна. Дурня повна, тому що вони насправді одягають на себе брюки, чоловічий костюм приміряють на себе, бо ми рівноправні. То я можу теж тягати так мішки, як ти тягаєш. Так? Давай тягай, поки собі не зірвеш, поки матка не вилізе і хребет
труси не засипеться, такого, вибачте на слові. Ну така правда, бо жінка не має робити такої фізичної речі, як то робить чоловік. Вона не для того створена. Тобто не слід путати рівність з однаковістю. А це, власне, йде така підміна понять. І ті феміністки, вони дуже часто такі мужеподібні, мужлани такі, і так і вони спілкуються, вони воюють за свої права. Так? Це не є по-жіночому. Вони вже не жінки, вони феміністки. Ну і багато там лесбіянство, то там вже якби не дивина. Не дивина, бо вони, власне, вже не жінки. Ось, то би мене зараз заклювали. Но, якщо не дослухають до кінця. А далі я пояснюю, що чоловік дивиться на жінку не як рівну собі, а дивиться як на богиню. Зараз чоловіки можуть почати клювати мене, але знову ж таки, якщо не дослухають до кінця. Мудрий слухає до кінця. Чоловіки дивляться як на богиню, як на ладу матінку, і так кажуть: Лада, ладушка моя, ладуня. Або Леля, як прояв богині Лади, ніжність. Так? Ніжність. І кажуть: Лелечко моя, ой Леле. Ну це більше до молодих таких. Ось. Жінка ж в свою чергу, знову ж таки, дивиться на чоловіка не як на рівного собі, і тим більше не як нижче себе. Тому що, якщо вона богиня, то як вона може спати, жити з тим, хто нижче від неї? Вона теж дивиться на свого чоловіка як на Бога, як на сварога. Дивиться в його очі і бачить, як через його очі сварог дивиться на неї. Ну, чи Велес, чи Ярило. Через кожну людину проявляється свій Бог. Через кого Ярило, через кого Велес, через кого Світовид, через кого Дажбог і так далі, так далі, так далі. І у тому запорука, знову ж таки, гармонії стосунків, тобто повага. Кожен дивиться, як на Бога і богиню. І тоді, власне, ой, давай я для тебе щось зроблю, я тобі буду служити як богині. А вона йому каже: а я тобі буду служити як Богу. І вони одночасно проявляють себе так багатопроявно. Одночасно і як слуга, і як Бог. Так, і так, так, і так, так, і так. І в тій єдності тоді є щастя в сім'ї. Якщо є таке щастя в сім'ї, та єдність, повага, хоча б найменша повага, якщо є в чоловіка до жінки, то якщо народжується дитина, то він же дивиться, як допомогти своїй жінці. Як допомогти? І там: ой, давай йди поспи, а я посижу з дитиною. Давай я там піду погуляю з коляскою, так, погуляю. Гуляти можна довго. Скільки я гуляв з дитинкою по високому замку, то їздив. Свіже повітрячко, ходиш собі, роздумуєш про різне. Дитинка собі спить. І всі, а мама собі вдома за той час і відпічне, і щось зробить по господарству, щось зварить. І прийшов додому з дитинкою, дитина виспалася, а я вже маю вечерю. Або ще й став і щось зробив. Я все пригадую, все разом. І борщ варили. І я казав: ой, давай того ще додай. Давай ще грибочка додай. Одного грибочка, біленького, одного сушеного грибочка на баняк. Ми такими баняками великими тоді не варили. Борщу, і вже зовсім інший смак. А давайте в капуснячок кинемо ту шкірочку з цього, з копченого шпундерка. І воно такий смак, такий наварюється, таке смачне, таке зовсім інше. Тож, власне, якщо чоловік і жінка, якщо чоловік має хоч капелечку поваги, то він шукає, як жінці допомогти, як її зробити щасливою, як їй радість подарувати. І вже добре. Якщо ж, хоча б хтось один ще з батьків
ну мається на увазі з дідусів, з бабусів. Чи бабуся ще хоч одна, чи дідусю хоч один, там, навіть якщо не кожен день. Навіть якщо не кожен день. Приїде там, ми там зібралися десь на закупи, наприклад, там. Чи там зібралися десь сходити в театр, чи там в кіно, чи ще щось там, чи на зустріч, чи десь просто собі посидіти, відпочити. Так. Ось, тож навіть якщо там раз на кілька днів прийде такого і посидить з дитинкою, то вже супер. А ще щось там і зварить, і допоможе, і цей. Ну, а нині то взагалі легше, то не до оповідання, як наші батьки і дідусі виховували нас. Памперсів, шмамперсів не було, то все вручну руками пралося, просувалося. Тому нині то все набагато простіше, набагато легше. Тож треба те цінувати і радіти. А далі люди кажуть, ну добре, це одна дитина, а йой, та там дві. Саме важке це перша дитина. Ти приходиш, її поклав і дивишся, що з нею робити. І то все треба в хату то принести. Я пригадую, як з кумом поїхали на ринок, і там давай купувати ліжечко, колясочку, там все, там ті всі розпашоночки, ті всі костюмчики, шмумчики і так далі. І, ну, а то ж в нас прийнято як, що наперед то не купується. То вже як вродилося, значить то тоді давай роби. Наперед то не треба. О, ну то жінка вродила, ну то я поїхав. І ми приїхали, значить, і то все скуповуємо, а жінка-продавчиня, значить, дивиться і питається, а хто ж народився? Я кажу, ну та син народився в мене. Каже, перший. Вона так на мене здивовано дивиться, каже, і ви ще тверезий? Я кажу, ну а як, а хто того буде робити? Ну то це треба то все поробити. Треба то все це, і жінка, поки з пологового будинку вийшла, то я ще кухню перебілив. Щоб чистота була в хаті, щоб порядок був. О, то гарно, то це, як зараз пам'ятаю, ішов фільм, перший раз прем'єра була «Вогнем і мечем». То я його тільки слухав. В кімнаті був телевізор, я кухню білив, а слухав, як там фільм іде. Ото перший раз, як я дивився «Вогнем і мечем». О. Тож, то кажуть, ну добре, О, і вам спасибі, Леся, слава рідним богам, хай вас Бої рідні бережуть і вашу родину. Ну і кажуть, ну добре, а там друге, третє. Так от, саме важке це перше, бо це незвичне. І треба все в хату, то от і ліжечко, колясочку, і там і купа, то. І накуповуємо купу непотрібу. Купу, тут понакуповувалося купу. Там, пам'ятаю, магазин Антошка. Там був постійним покупцем, і давай ще то купимо, і давай ще там то купимо, а давай ще таку мочалочку, а давай ще товар під голову. Ну, це вже не використовується. То все потім щось повикидалося, щось такого валялося і таке. Тобто купа не потрібно. Но не в тому справа. І коли народжується друга дитина, друга іде як вже по накатаному, як вже по конвеєру тому. Тобто, грубо кажучи, вже в хаті все є. Ліжечко, колясочка, там і ті розпашоночки, і одяг, це ж все після першого все збережене. Щось хочете, щось докупити завжди можна. Щось ще. Ну навіть якщо докупляєте, то знову ж таки це вже звичний для вас, звичний процес. Ви так як по накатаному йде. Тобто другий після першого йде і ви навіть не помічаєте. Було одне, стало двоє. Ну супер. Все прекрасно. У мене друге народилося через рік після першого. І донині є фотографія, як, власне, народилося, і воно в колясочці лежить друге, немовляточко груднеє, а тому рік. Тому, рік і місяць. Бо той в кінці листопаду, той в кінці грудня. Рік і місяць, рік і 2 місяці. Тобто тут трохи більше року. І він стоїть в цьому соска з пляшечкою, значить, він тут тримає собі соску,
А другою рукою він тримається за колясочку і колясочку колише. І я кажу, колиши, давай, щоб дитиночка гарно спала, давай, акуратненько. Тобто вже він хоче, треба йому тільки дати ту змогу. А ми як переїхали сюди, у цю хату, то йому було, ми переїхали весною, то йому було, біля 1,5 року. Навіть менше, ніж 1,5 року. Так я пам'ятаю, як тут ремонт робив, і щось там полагодити, щось там а там підшпаклювати, там підштукатурити. І пам'ятаю, в дворі там підштукатурював, і я заліз на щось, на чомусь я стояв високому, значить, і там цей. От. І кажу йому, дай кельню, він стоїть. І кажу, дай кельню, він підходить, бере кельню і дає мені. Тобто йому було 1,5 року, а він же знав, що таке кельня. Розумієте? Він знав, що таке молоток, а що таке кельня. Я казав, дай молоток, то він давав молоток. Кажу, дай кельню, він дає кельню. Отак от. Тож дитинка, вона до того, вона хоче. Це така жага пізнання. Їй цікаво. Одна умова, треба, щоб ви хотіли дати це дитині. А переважно більше, що каже, йди звідси, не заважай, не крутися між ногами, іди собі там побався, бо тут зараз щось може тобі в голову влетіти, а може щось собі тут зробиш, ні, йди собі бався. Ні, не треба мені нічого, ні допомагати, ти мені тільки заважаєш. І ще купа таких фраз можна назгадувати, і дитина це бум-бум-бум вкарбовується, і все. А потім, що ж мені ніхто не допомагає, хоч би хтось з дітей, хоч би щось палець об палець, хоч би за собою помили. Бо ти не давала змоги такої раніше. Моя дружина, як десь їхала по якихось справах, чи там хотіла на закупи поїхати, там щось таке інше, то відчуйте, яка різниця. Нині дуже багато кажуть, шопінг, треба вийти на шопінг. Який шопінг? Закупи. Поїхати на закупи, це яке смачне слово, йой. І ото, як моя дружина їхала на закупи, або там по якихось інших справах, і залишала мене з дітьми, а то вже було потім і 4, пам'ятаю, вже було, то вони навколо мене, я на кухні, вони всі навколо мене. Комусь більше, комусь менше, комусь 5 років. Тобто, якщо 4 було, так, то найменшому, навіть якщо був там рочок, то найстаршому було вже 5 років. 5 років. Так. І вони всі навколо мене, і я так, Настенька, ти давай дивися за Владиком, того його там, чи в колясочці колиши, чи там, що там, в якому він віці був, так. Коротше, дивися за ним, так. А вона вже до того, знову ж таки, дитина, то хоче. Я кажу, ясно, давай. А їй говорити не треба, тільки того, фактично дати добро, дозволити, все. І вона вже тим займається. І хлопці так само один другого там дивилися, і один за другим там і годували, і так далі. Так? І я стою на кухні, вони всі навколо мене, і я так, ти давай діставай муку, ти бери олію, так, ти давай діставай дошку, став сюди, ти там то. Вони все дістають, роблять, я керую, тому кажу, так, давай, беремо, то замішуємо, тут робимо, тут цей. Так, тут замісили, тут, коротше, ми ставимо це готуватися, так, ти бери мий і так далі, так. І то все разом, і воно, по-перше, веселіше. Веселіше, ніж того одному то все робити, так. По-друге, власне, вони задіяні. І то легше тоді. І це не просто легше, це є запорука їхньому успішному життю подальшому. Тобто нині вчені дослідили, як би тут так не звучало незвично, вражаючи навіть, я би сказав. Вчені дослідили і зробили висновок, що діти, які допомагали батькам в дитинстві, вони виростають успішнішими, мудрішими, освіченішими, і так далі. Стається який зв'язок. І, власне, кажуть, що мається на увазі, допомагали,
Отакі звичні справи, прості звичні справи, там, помити підлогу, помити посуду, щось там по дому там, допомогти мамі з татом. Таке просте, звичне. Але під час того йде дуже глибинні процеси задіюються. На рівні підсвідомості йде спілкування з батьком, з матір'ю. І дитинка всмоктує дуже багато. І вона вчиться бути активною, бути корисною навколишньому світу. А не сиди там лобався, а я сама зроблю. І дитина вчиться бути паразитом. Що вона сяде, а потім дитина: ой, що ти там сидиш, весь час втикаєш там в телефончику. Ну так ти ж сама навчила. Сама навчила, казала там, іди там Лего позбирай, а я тут сама зроблю. А він мав бути біля тебе, він мав бути допомагати. Щонайменше за собою відразу помити тарілку, миску, ложку, горнятку. А навіть не тільки за собою, а ще і за мамою. Бо він чи вона не може зробити того, що може зробити мама. Тобто вона дивиться, так, а то, що може, то допомагає. Може помити горнятко, то і вже мамі легше, вже краще. Ось, оце запорука, це секрет, власне. І якщо отак от виховувати дітей, то діти ростуть активні, вони ростуть успішні, вони ростуть мудріші. І це все в щасті, в радості, в любові. Оце тоді лад в сім'ї. І тоді воно легко. Бо все, що в любові і в радості, тому все легко. І тому, якщо ви подивитеся на багатодітні сім'ї, зустрінете. Ну, я багато таких знаю. От, у мене і троюрідний брат має 5 дітей, і ця моя колежанка, яка допомагала мені приймати мого синочка, то також має 5 дітей, і там і в дітей був однокласник, то він також був там 5-м, ну 5 мали, то також його батьки. І так, якщо позгадую, то навіть зараз так відразу і не згадаєш, але так позгадувати, то можу згадати багато. І я впевнений, що і ви зустрічали, і якщо ви подивитеся. Я пам'ятаю з дитинства, ну, нас було 3, потім 4 стало, а навпроти будинку, тут такі будинки були 4-поверхові, такі, от, ну, в бані такі, комуналки такі були. То фактично були, я так розумію, що були такі малосімейні гуртожитки від комунального підприємства, від трамвайників. Ось. Ну, а то знову ж таки там жили всі підряд, то пам'ятаю, там в сусідньому під'їзді була білоруська, якась вона така злобна була, капець. І свій був якийсь такий камінюками кидався, якийсь неадекватний і странний був, дивакуватий, скажімо так. Як у нас у Львові кажуть, француватий варіант. Ну, то таке. І ми жили з такою росіянкою. Вона приїхала там звідкись, ну звідки вона взялася тут, на Западенщині. Звідкись її привезли звідти. Вона так до останніх днів не вміла читати і писати. Ось. Це нам так дивно було, бо в нас там якби то, ну, в крові освіченість. Навіть в сільських сім'ях, то як? І скільки сільських сімей у нас вийшло видатних науковців, письменників, поетів і так далі, так далі, так далі. Ну, ось, то що то десь позавозили. О. Ну і, а навпроти, що ж пригадав, власне, тут ті страшні комунальні часи. Навпроти, тут жила сім'я, там було 6 навіть, здається, навіть не 5, а навіть 6. В нього був такий старенький польський такий, ну щось подібне до запорожця,
тільки таке трошки інакше, таке цей. О, ну щось в нього ніяк не получався синочок. І він казав, будемо народжувати до тих пір, поки не вийде син. Ну і потім, видно, вже боги змилостилися, сказали, на тобі вже синулю, що давай, от, там 5 сестер і 1 брат. Ось. Ну, зрештою, у моєї бабусі, то як було? 6 братів і вона 7. Як бабуся все про них, з яким серцем про них згадувала. Як то вона про них любила говорити, про свого батька, про братів, як то вони в дитинстві, там як то було. О. Тож то, відповідно, якщо бабуся мені розповідала з маличку про своїх 6 братів, ну то нічого дивного, що в мене 5 дітей. Ось. Тож, і ще раз кажу, якщо ви подивитеся на ті багатодітні сім'ї, бо я то згадую отих сусідів, які з будинку навпроти, які мали 6 дітей, так, я згадую ту свою колежанку, в якої 5 дітей, я згадую свого троюрідного брата, в якого 5 дітей, і інші ті сім'ї, які попадалися, і фотографії, які попадалися там в інтернеті, що там в когось 8, в когось 10 дітей. То от дивишся і відчуваєш, яке світло любові від них іде. Дивишся на них і бачиш, які вони один до одного, одне за одного тримаються, і то все такого, і це. Звісно, є виключення, однак оце, ну, практично все, що згадую, все, що попадалося, то от такий образ. Багатодітна сім'я – це щаслива сім'я, це весело, це гамірно, це разом якісь ігри, якісь задумки і так далі. А якщо там одинак, то відповідно знову ж таки відразу виникає образ егоїстичного. Так опитаєшся, дивишся, спілкуєшся з людиною, воно таке егоїстичне, таке за себе думає, за себе тільки дбає, до себе тягне. Питаєшся, скільки у вас було в сім'ї? Я 1. Ага. Чи навіть 2 там, і знову ж таки переважній більшості згадується одне до лісу, друге до біса, і щось там б'ються, і щось там сваряться, і щось таке. А от багатодітні, то власне, а я вам пояснив, звідки ото росте то щастя, звідки та радість утворюється. Це, власне, ото розквітає квіточка любові під назвою сім'я. Тож з такими думками про нашу багатодітну Україну, народ з багатодітними сім'ями, великими, багатими, мудрими, так? Мій троюрідний брат, вроді цей, всім дав освіту. Всім дав освіту, і там хтось за кордон поїхав, хтось тутка, вища освіта, розумієте, я дивлюся, кажу, молодець, супер. Неймовірно просто. Ось. Тож, власне, ото думаємо і закладаємо таку ідею, такий образ. Наш народ – це народ багатодітних сімей. Багатодітних сімей. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій багато дітей, багато радости, багато щастя, багато любові. Все разом роблять, все до купочки, все в єдності. І тоді наш народ в єдності. І тоді наш народ багатий і мудрий, процвітаючий, багатодітний. І закликаємо, вчимо правних дідів, аби вони прийшли в наш народ. І світлом душ своїх наш народ осявали, і світлом душ своїх народ наш до світла направляли. І тоді осяється душа нашого народу, і світлом наповниться свідомість. Свідомість, народна свідомість, масова свідомість, колективна свідомість. А коли колективна свідомість каже, красти це є, навіть не то, що там гріх, а це бридко, це є бридко. Фу. Бридко, ти потім тими руками їсти будеш. Фу.
ти тими очима потім на дітей своїх дивитися, будеш фу, як ти то можеш робити? Кинь то з рук, не бери до писка, як у нас говорять у Львові. Да? Ось. Тож, отак, якщо народна свідомість наповниться світом, наша колективна свідомість, то тоді, власне, не будуть дивитися, як то піти там когось ловити по вулицях, людоловом працювати, порушуючи всі закони. Всі закони порушуючи. А нащо писати такі закони, які треба порушувати? То прийміть нормальний закон. Ні, треба прийняти закон, а потім його порушувати. То так задумано. Щоб привчати людей жити не по закону, не по совісті. Ось. Тож, ото прийде чим більше правних тих світлих душ, прийде, тим воно і швидше це проявиться і усяється. Душа народу нашого і колективна свідомість народу нашого. І відповідно тоді ми будемо бачити, як міняється дуже швидко. Воно вже міняється. Ну, ще не так видко. Ще не так видко. І відповідно від того ми втрачаємо, кожен день втрачаємо купу наших світлих, славних людей, які помирають там на фронті, гинуть за нас, за країну, за свою землю. Закликаю. Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у селі славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Дива матінка прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі сварогом, батьком і ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть мені до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть. Захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної. І усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав владовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду, слава